сьогодні у випуску. Цієї ночі у селі Воютин Луцького району шестеро бандитів вдерлись у будинок приватного підприємця. Поступило повідомлення про те, що скоєний розбійний напад. Були задіяні сили управління карного розшуку, сили двох територіальних відділень поліції. Нині Всесвітній день людей із синдромом Дауна. Про Луцький театр для сонячних дітей розповість Лариса Андрійчук. В ефірі Суспільного Волинь новини. У студії Оксана Кот. Вітаю. Цієї ночі у селі Воютин Луцького району шестеро бандитів вдерлись у будинок приватного підприємця. Люди у масках та зі зброєю напали на родину та мали намір пограбувати. Втім, особливо поживитись злочинцям не вдалося. Вони поспіхом утекли. Що їх налякало та як усіх шістьох цієї ж ночі пов'язали правоохоронці, ми розповімо далі. На цьому відео шестеро бандитів проникають у приватний будинок підприємця, що має сільськогосподарський бізнес. Першою, на кого там натрапили, стала мама господаря. Жінка не розгубилася. Хапала їх за руки, тобто перегородила собою шлях до другого поверху, тобто, ну і підняла, тобто, крик про допомогу. Дякуючи її опору, її син встиг почути про те, що в них відбувається напад, встиг взяти рушницю і здійснити декілька пострілів попереджувальних. Після цього злочинці кинулись навтьоки, прихопивши із собою 1500 гривень готівки, що лежала на видному місці, а господарі викликали поліцію. Поступило повідомлення про те, що скоєний розбійний напад. Були задіяні сили управління карного розшуку, сили двох територіальних відділень поліції. І, мабуть, і таким чином було відшукано, також затримано даних осіб. Один з транспортних засобів, на якому працювали злочинці. А це інший, той, який злочинці вже тікаючи. Група настільки була підготовлена, тобто, що в цьому транспортному засобі вони залишили весь свій одяг і свої особисті речі. Тобто, якщо на місці вчинення злочину був би затриманий хтось один із них і не давав би свідчення, щоб не ототожнили б сходу. Усі злочинці – уродженці Львівської області, раніше судимі. Двоє з них перебували у державному розшуку за грабежі. Вони засвітилися в нашій області раніше, в інші роки, скажімо так. Причому, що ще й, можливо, неодноразово. Якщо вони бандитів доведуть, їм світить до 12 років тюрми. Як з'ясувала наша знімальна група, будинок, на який цієї ночі напали рецидивісти, належить родині Здрилюків, власникам сільськогосподарського підприємства «Дружба». Самі господарі через домофон відмовились відчиняти нам двері і говорити про нічні події. У мене бажання з вами спілкуватися немає. Їдьте звідси. Потерпілі не можуть відійти після інциденту, тому й не відчиняють незнайомцям, розповідає родич господарів Микола. Я думаю, що сьогодні інтерв'ю не вийде. Людей стрес, зрозуміло. За словами цього чоловіка, найбільше затриманню злочинців посприяли односельці. Спрацювали, зразу по дорогах поїхали, подивилися, де їх знайшли. Їх знайшли і так якби селяни допомогли. Тобто селяни всі вночі піднялись на ноги? Ну як всі, ну кому, ну, кому телефонували? І вже поліцію скоординували. За словами Воютинського сільського голови, затримали утікачів на території сусіднього району. У Грохівському районі, я наскільки знаю, село Скірча, їх там зловили. То там місцеві люди допомагали. А як допомагали, може, знаєте? Ну, серед соломи, в тюках ховалися і так далі. Ну, я не знаю, говорити... Наверное... А хто ховався серед соломи? Ці злочинці? Так, да, так. Да. Як розповів кум Здрилюків Володимир, який мешкає неподалік, це вже не перший напад на цей будинок. Було, але то, я не знаю, хто там, ну, знайшли хто. Шумський жив вже. Шумську, знаєте, таке радь. Ага. А то був взять їхній, тоді десь там було чуть-чуть пограбування. Не знаю, що там вони вкрали, чи не вкрали, ну, тоді шум теж був тоді. Двох членів іншої банди правоохоронці продовжують шукати. Нагадаємо, у суботу поліція затримала чотирьох волинян, які, за версією слідства, викрали та катували видобувачів криптовалюти. Потерпілих добу утримували в одному з підвалів села Забороль, вимагаючи віддати гроші, цінності та ферму біткоїнів. Так, до приміщення Луцького міськрайонного суду у кайданках заводили чоловіків, яких підозрюють у викраденні та катуванні двох лучан. Суд має вирішити, де на час слідства вони перебуватимуть. Арештанти закривають обличчя від камер та не хочуть говорити із журналістами. Поговорити з нами? А чого ви не хочете? Правда? В чому вас звинувачують?
Сиді з Богом. Нічого не скажете. Іди прокурора візьми. Адвокат підозрюваних усі обвинувачення слідства у тяжких злочинах відкидає. Сталася жахлива помилка. Суд розбереться. Кожен з них має свій адресу місця проживання, сім'ю, родину. І, звичайно, ми би хотіли, щоб вони, поки проводиться досудове слідство, розслідування були вдома. До пізнього вечора суддя Андрій Подзіров обирав підозрюваним міру запобіжного заходу на час слідства. Трьох вирішили тримати під вартою. Одного у залі суду відпустили під домашній арешт. В поліції на рішення правосуддя реагують так. Я розумів би, він би давав визнавальні свідчення. Він би попросив вибачення потерпілих. Його роль і участь була б в цьому нападі, якась мінімальна. Якби десь було б щось зрозуміло. А це фактично один з організаторів, який залишився там на місці. По цьому четвертому. Ось буде розглядатися, повторно запобіжний захід, і то дякуючи тому, що так опинилося, що йому не всі епізоди були пред'явлені, це пред'явили йому ще додатковий епізод, і зараз його по ньому везуть в суд. Нині у селі Забороль, де цими днями відбулось гучне затримання, не вщухають розмову про ці події. За словами сільського голови, у будинку, в підвалі якого утримували заручників, жили квартиранти. Там є два спадкоємці після смерті батьків, вони здавали квартиру наймачам. А що там далі було, то я не знаю далі. А заручники бачили останнім часом якісь там крики, може щось таке? Нічого чути не було навіть. Бо в день я на роботі, вони тако машини там приїжджали, але ніякого такого шуму не було. Що за люди були? Пару раз бачила того чоловіка, їхав машинкою, але він в очі не дивився. Вели одного морда, того якогось добре морда побита була, а другий щось там руку тримав перебиту чи яку. Заручники були два. У цьому будинку, за словами місцевих, квартиронаймачі проживали близько року. Кажуть, поводились вони відлюдькувато, ні з ким не вітались. Окрім цього, за ними нічого дивного не помічали. За скоєні злочини учасникам цієї банди загрожує до 12 років позбавлення волі. За минулу добу зі снігових заметів рятувальники витягнули 12 автівок і рейсовий автобус. Як для березня, погода аномальна, кажуть волиняни. Проте у синоптиків свої аргументи, розповідають, багаторічні спостереження спростовують ці чутки. Анна Глущук продовжить. Дуже часто нас, як синоптиків, питають, чи це є аномальне явище для весни. Хочу всіх заспокоїти, що це нормальне, звичайне явище у березні місяці. Тобто перший весняний місяць – це є перехідний місяць від зими до весни. І протягом нього спостерігаються метеорологічні явища, як зимові, так і весняні. А ще враховуючи, що нинішня зима була теплою, тобто зимою було по весняному теплі температури повітря, то в природі існує баланс у всьому. І, значить, мусить десь уже поповнитись те, що не було в зимовий період. 21 березня день та ніч тривають рівно 12 годин. Саме в цю добу сонце проходить точку весняного рівнодення за Грінвічем. І цей момент вважають початком астрономічної весни в північній півкулі. Наразі на Волині прихід весни невідчутно. За минулу добу на дорогах Волині трапилося 35 дорожньо-транспортних пригод. Половина із них в обласному центрі. Обійшлося без потерпілих. Лише у Ковалі зафіксовано наїзд на пішохода. Причина аварії встановлюється, каже інспектор поліції Сергій Бадалян. Без потреби краще все ж таки утриматись від поїздок на власному транспорті. При керуванні також враховувати дорожню обстановку, дотримуватись безпечної швидкості, відповідно інтервалу, дистанції, тому що це є основними причинами дорожньо-транспортних пригод. І так само до пішоходів. Коли переходите дорогу, враховуйте те, що дорога слизька, автомобіль зупиняється зараз набагато більш проблематично, скажімо так. Тому треба цінувати все ж таки своє життя і здоров'я в першу чергу. Погода чудова, зимова. Я люблю зиму. Просто, що комунальні служби не чистять. А так все чудово. Чи бачили ви аварії, чи нормально довозите клієнтів? Нормально. Аварій не бачу. От тільки вон ззаді одна. Засніжені дороги в обласному центрі – не найбільша проблема. Складніше у районах, кажуть рятувальники.
За минулу добу працівникам ДСНС доводилось витягувати зі снігу автівки у Нововолинську, Ківерцях, а також у Камінь-Каширському, Ковальському, Локачинському, Ратнівському та Луцькому районах. Рятувальники залучалися 9 разів до проведення аварійно-рятувальних робіт. Це мається на увазі, що це було витягування автомобілів, як вантажних, так і легкових, а також автобуса зі снігових таких кюветів, заметів. В нас було надано допомогу 19 людям, і також було вивільнено 12 одиниць техніки. Шановні волиняни, якщо ви бачите, що сніг іде, і він трішки перестає, але, як правило, на вечір він сильніший, втримайте жінки своїх чоловіків вдома, намагайтеся якось поспілкуватися з ними і такими словами говорити, щоб вони зрозуміли, що в таку погоду, коли ви бачите скільки снігу, можливо, варто відкласти ту поїздку. Якщо немає такої нагальної, крайньої потреби для виїзду, то все-таки сидіть вдома. Відкласти поїздку можна усього на декілька днів, каже синоптик Світлана Дриганюк. Ще до вихідних розпочнеться відлига, а з понеділка очікують суттєве потепління. З завтрашнього дня Волинь буде знаходитись під впливом виступу потужного антициклону, центр якого зараз знаходиться над Атлантикою. І в нас буде переважати область високого тиску, тобто покращення погодних умов. Найближчі 2-3 ночі чекаємо температуру у межах 10-12 градусів морозу. Проте в день сонечко і вже більш тонкі хмари будуть робити свою справу, і температура, стовпчик термометра буде підніматися від 0 до плюс 3 градусів. Врятувати 70 лелек, які оселилися у селі Бережці на березі річки Ягодинка. Таке завдання перед собою поставили жителі Любомського району. Йдеться у виданні «Кордон». Коли на Волинь після кількаденного весняного тепла повернулася зима, лелеки, що вже прилетіли в наші краї, через сніг не можуть знайти собі їжі і замерзають від холоду. Допомогти і врятувати кілька десятків буслів взялися члени Українського товариства мисливців і рибалок. Неподалік від тимчасової стоянки птахів активісти розчистили сніг і висипали хліб та рибу, придбані власним коштом. Доки на Волині не потеплішає і не зійде сніг, жителі Любомльщини підгодовуватимуть лелек, а кволих і ослаблених виходжуватимуть вдома. На 49% збільшили вартість оренди за тимчасове користування місцем розташування рекламних засобів для підприємців, які займаються зовнішньою рекламою у Луцьку. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету ще наприкінці лютого. Це обурило людей, і вже сьогодні вони прийшли на чергове засідання виконкому із проханням внести зміни до даного рішення. Що вирішили, знають мої колеги. Підтримати підприємців прийшов радник голови облдержадміністрації Тарас Яковлев. Він, як доповідач з цього питання, просив членів виконкому внести зміни до свого рішення. У ньому, зокрема, йдеться про збільшення базового тарифу на розміщення зовнішньої реклами, що перебуває у комунальній власності. Обурює те, в який спосіб це рішення ухвалювалося членами виконкому ще 21 лютого, каже чоловік. На одне із засідань виконавчого комітету за день до самого засідання з слова внесли в порядок денний проєкт рішення, і цим проєктом рішення збільшили вартість підприємцям, ну, скажімо так, збільшили податок в 2,6 рази. Тобто не спитавши в них, не поговоривши з ними про це, не вияснивши, чи це взагалі для них підйомна ціна. Ну, і про це підприємці, які займаються зовнішньою рекламою, знали просто засоби масової інформації. Ми маємо ситуацію, через яку всі 130 підприємців, які займаються зовнішньою рекламою в Луцьку, просто будуть банкрути. Кому перейдуть ці борди, я не знаю. Я гадаю, що це зроблено спеціально для того, щоб забрати їх в чиїсь одні руку, щоб контролювати цей бізнес одному комусь одноосібно. Об'єкти зовнішньої реклами у Луцьку варто впорядкувати, але це потрібно робити з прозорими правилами гри, каже Світлана Свереда, керівниця приватного підприємства. Ці ціни вдарили по цілій галузі. Ціни, якщо брати по наших містах, які є на Україні, вони є різні. Ми в грудні місяці були дорожчі від міст мільйонників. Рекламщики – це не просто борди, це не просто рекламні конструкції, це певні зображення, це люди, які мусять це поклеїти, їм треба, а з 1,50 у нас починаються висотні роботи. В більшості бордів у нас починається нижня сторона борда від 3,5-4 і вище метрів. Тобто там тільки має бути спецтехніка, це небезпечно, людей треба вчити, людям треба платити нормальні зарплати.
Це таким чином віджимається цей бізнес. Небо не видно за бордами. І 4 роки підприємці сильно так просто страждали невиносимо, бо збільшена була вартість на 300 чи 400 гривень до кінця року. Керівник комунального підприємства «Луцька реклама» каже, протягом 4 років підприємцям надавалася знижка до 40%. За цей період міський бюджет недоотримав майже 7 мільйонів гривень. У той час, як рекламний бізнес активно розвивався, розповідає Олександр Ковальський. Настав час, коли можна застосувати і підвищення до базового тарифу заради того, щоб наповнити бюджет, який має дефіцит на наступний рік. За 2 місяці цього року підприємці заборгували «Луцькрекламі» за розміщення рекламних металевих конструкцій майже 500 000 гривень. У підсумку ж члени виконавчого комітету не підтримали проєкт рішення, запропонований радником голови облдержадміністрації Тарасом Яковлевим. Це питання розглядатиметься ще й у суді. Відповідний позов подали підприємці. Балкони у будинку по вулиці Ландау, 5, потрохи розсипаються. Мешканці дому бояться, що уламки бетону обваляться на голову перехожим. І це призведе до травматизму. Про це на інтернет-ресурсі «Відкрите місто» написав Василь Арсенюк. Наші журналісти поїхали на вулицю Ландау, 5 у Луцьку і ось що побачили. Розбиті водою і морозами балкони, як після війни, каже Сергій, мешканець будинку. Споруду збудували ще на початку 60-х років минулого століття для працівників цукрового заводу у Луцьку. Нині тут проживає багато пенсіонерів. Будинок зараз обслуговує Луцький ЖЕК номер 2. Коли востаннє ремонтували аварійні балкони, чоловік не пам'ятає. А от свій балкон планує привести до ладу сам, бо має приватизоване помешкання. Ми коли фасад робили, то він трошки, ми його трохи відрізали, він нам заважав. Взагалі ми мали робити, ставити, тобто замовляли вже кований. Ви зараз виходите на цей балкон? Ні. Як можна вийти? Це страшно трохи. Може впасти. Хоча. Але так само може впасти будь-який момент комусь на голову, хто там ходить. Так. Я б взагалі огородив би тут ці балкони, тому що тут ходити, діти ходять, страшно трохи. Дехто з мешканців самотужки укріпив свої балкони, але у будинку на Ландау, 5, є й неприватизовані квартири. І за станом їхніх балконів повинен дивитися ЖЕК, каже заступник директора департаменту ЖКГ Луцька Надія Коленда. Щодо Ландау, я зв'язувалася з головним інженером ЖКП, то вона сказала, що такі звернення безпосередньо до них, до нас, до департаменту, щодо міської ради не було, а до ЖЕКа були, і вони вживуть заходи. Комунальники обіцяють зробити поточний ремонт на вулиці Ландау. Поруйновані балкони – проблема не лише околиці Луцька. У центрі, на проспекті Волі, теж є будинки, балкони яких розсипаються. Зокрема, у департамент ЖКГ зверталися мешканці 10-го будинку проспекту Волі, розповідає Надія Коленда. Але тут майже усі квартири приватизовані, тож стан балконів – клопіт самих мешканців. Якщо ж квартира приватизована і площа балкону входить, як от у нас на проспекті Волі є, до власника цієї квартири, то він зобов'язаний або своїми силами організовувати цей ремонт, нанімати собі якусь бригаду, або в складі об'єднання співвласників, якщо це там є об'єднання співвласників. У Луцьку не вдаються до загородження тротуарів під балконами, що руйнуються, бо критично аварійних місць, каже Надія Коленда, немає. ЗНО у Луцьку стане доступним для абітурієнтів на візках. З відповідною вимогою до управління освіти Луцької міської ради. Напередодні звернулися представники Львівського центру оцінювання якості освіти. Деталі у сюжеті. На Волині двоє учасників ЗНО, які пересуваються на візках, зареєструвалися для здачі тестування, тож для них необхідно створити належні умови, каже директор Львівського центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк, яка перебувала у Луцьку. В Ворохівському районі двоє людей, які є ДЦП, і безпосередньо там є приміщення із пандусом, яких вони будуть писати. В Рохові ці діти будуть здавати тільки українську мову, тому що пункти тестування на українську мову будуть створені в кожному райцентрі. А далі на інші предмети ці діти прийдуть у Луцьк. І в Луцьку є школа, ми зараз хочемо її дивитися. Саме НВК номер 9 міста Луцька стане пунктом тестування, який облаштують для абітурієнтів на візках, розповіла начальник міського управління освіти Зіновія Лещенко під час засідання бюджетної комісії міської ради. За її словами, аби підготувати навчальний заклад до травня, необхідно виділити 150 000 гривень.
тисяч гривень. Такою школою буде школа номер 9, оскільки це в центрі і в них вже наявний пандус. Проте туалетна кімната така, яку можна використати і створити умови для дітей цих, потрібно робити ремонт. Тому я зразу повідомляю, що на сесії квітневі ми будемо просити... 150 гривень? Ні, 150. Ну, санузел повністю треба переробляти. Сьогодні Всесвітній день людей з синдромом Дауна. За даними ООН, у світі щороку народжується від 3 до 5 тисяч осіб з цим хромосомним розладом. З 2005 року у Луцьку діє громадська організація, що опікується сонячними людьми та здійснює їх супровід від народження до старшого віку. Нещодавно театральна студія сонячних дітей з Луцька побувала на фестивалі у Червонограді, а також вони успішно займаються танцями. Фестиваль театральних колективів «Червоноград» скликає друзів. Уже в 12-те зібрав особливих дітей, аби вони показали свої таланти. Юні лучани побували на ньому вперше і представили постановку «Соловейко з одним крилом» за одноіменною казкою Олега Романчука. Це філософська казка. От у подружжя соловейків народжується соловейко з одним крилом, який не може літати. І всі звірі у лісі намагаються знайти вихід з цієї ситуації. І, власне, основну фразу каже тітонька сова, вона мудра, в фіналі, що якщо разом за справу взятися, то можна із зимою, власне, бо зиму важко пережити птахам, і з бідою позмагатися. Театр для сонячних дітей не просто дозвілля, а й терапія, каже режисерка Руслана Порицька. Діти вчаться розмовляти, висловлюватись, взаємодіяти. Вони свої навички розмовні вдосконалюють, займаючись якимись вправами театральними, якщо вони надалі будуть цим займатися, вони знову ж таки вчаться працювати з диханням, це дає їм можливість розвивати мовлення. Вони тренують свою увагу, вони тренують свої колективні навички. Тобто театр – це якраз те, що їм дуже потрібне. Театральна студія була давньою мрією і наших батьків, і дітей, розповідає голова громадської організації «Даун-синдром» Олена Мельник. Це і дозвілля, і навчання. Однак завдань перед батьками постає значно більше. Освіта, соціалізація, самостійність у побуті і, головне, працевлаштування у дорослому віці, продовжує пані Олена. Ми зрозуміли, що діти можуть, але треба створити певні для цього умови, треба супровід, треба облаштоване робоче місце, і над цим треба ще багато працювати, щоб це здійснилося. Ми задумали, щоб нас підтримала міська влада, щоб нам виділила кошти на соціальних працівників, які могли би проводити такі тренування. Сонячні люди не знають, що таке злість і агресія. Вони відкриті та вразливі, легко комунікують та відгукуються на спілкування. Ви говорите мою, а ви говорите писати, думати. На браті ми вступали всі казки один крилом. Саме тому, каже Олена Мельник, яка теж виховує 18-річного сонячного сина. Хотілося б більше толерантності та розуміння від оточуючих. Адже усі ми насамперед люди зі своїми особливостями та рисами характеру. І це уся інформація на цю годину. Наступний випуск в ефірі уже завтра о 7:30. До зустрічі!